нас надзвичайні новини. Відомо стало вчора, 9 жовтня, що о 3:30 сталися вибухи у Чернігівській області. Склад боєприпасів став вибухати. І у селі Дружба і Гусівка вибухнули ці боєприпаси, і вибухи чути досі, сягають аж до 50 кілометрів від місця подій. І наразі відбувається евакуація. Сама подія трапилася о 3:30. Ну, вночі, виявляється, люди спали. Так, ось так несподівано стались вибухи. От зараз ви бачите наслідки, фото наслідків, що там зараз відбувається. Працюють і МЧСники, і Нацполіція. Всі залучили до того, щоб евакуація була вся влучна. Евакуували вже майже 12 тисяч осіб. Також відомо, що зараз наче вибухи ще чутні, але вони вже менші, і ось такі, бачите, хвилі. Людям важко дихати, важко пересуватися, вони тікають, також перекриті. Відомо, що Ічнянський район закрито повітряний простір в радіусі 30 кілометрів. Також «Укрзалізниця» та «Укравтодор» спільно з підрозділами організовують маршрути об'їзду небезпечної зони. В інтернеті ширяться різні чутки, ніхто не знає, від чого це трапилося, що робити, куди бігти і так далі. Що сталося, невідомо, але вже є три версії, але про них ми, я думаю, поговоримо із очевидцями, а саме будемо спілкуватися сьогодні по скайп-зв'язку із нашими колегами з «Ранок UA Чернігів». Вони, я думаю, точно знають всю інформацію, розкажуть нам більш детально, що там у них зараз відбувається, як взагалі люди... Просто із очевидцями поговорили, вони нам розкажуть, що зараз взагалі з ними відбувається, яка обстановка зараз там у Чернігові. Трошки більш детально з ними поговоримо пізніше. Але ось така ситуація. І, до речі, Миколаїв теж долучився до того, щоб допомогти чернігівцям. Взагалі вся Україна просто зібралася. Це така загальна біда, мабуть. Так, загальна біда, до якої зараз долучаються усі. Вже відомо, що і сумчани, і усі найближчі регіони вже надсилають допомогу чернігівцям. Також і Миколаїв до цього долучився. Я думаю, всі вже знають, що організували збір біля Миколаївської ОДА, збирають найнеобхідніші речі. Кажуть, що зараз найнеобхідніше – це теплі речі і їжа, бо це дійсно зараз важливо. Мабуть, коли трапляється таке лихо, ніхто... Хватаєш те, що можеш ухопити, якісь документи, а про все решта забувається. Але рада те, що люди одразу якось, знаєш, зібрались разом допомогти, так, бо це наша загальна біда, і треба допомагати, нікого зайво немає, немає чужої біди, так, все правильно. Так, є вже зв'язок, там кажуть, що «Ранок Чернігів» вже з нами на зв'язку. Доброго ранку вам. Доброго ранку і вам. Також дівчата в студії зранку, так? Так. Ваші хлопці відсипаються? Наші хлопці за камерами. Так, дівчата, розкажіть, бо знаємо, що у вас сталася така от халепа. Ну, так само, як і наші. Ну що ж, це дійсно, на жаль, сталося. І сталося о 3:30 ранку. В зону ураження це були підриви боєприпасів. Склади підірвали в 4 місцях. В зону ураження потрапили Ічня та 30 населених пунктів в радіусі 16 кілометрів. Там живе 19 тисяч людей. На щастя, 10 тисяч евакуювали станом на 9 годину. Станом на 14 евакуювали 12 300. Так, у нашій області розгорнули 18 пунктів тимчасового перебування евакуйованих. У нас перекритий рух транспорту і... Можливо, у вас є якась допомога для нас. У нас дуже багато пунктів евакуйованих, які нам допомагають. І також дуже багато пунктів, де люди приносять одяг теплий, речі першої необхідності, та саме зубна паста і мило, а також їжу, яка не потребує якогось спеціального зберігання. Так що, якщо ви, шановні, доєдналися до того, щоб допомогти людям, які постраждали, ми безмежно будемо за це вдячні. Так, Миколаїв долучається до вас, долучається до усіх регіонів. Також у нас організували збір найнеобхідніших речей і незабаром передадуть до Чернігова, щоб допомогти вам впоратися з цією бідою. Тому що каже, що найнеобхідніше – це теплі речі і харчі. Так, дівчата. Так, якась їжа, яка не потребує особливого зберігання – це хліб, консерви. Щось таке. Так, в основному це теплі речі. Дякуємо вам, Миколаєве.
Чи є у вас якісь версії, чому це трапилося і так далі? Тому що іноді от інтернет – це інтернет, а от безпосередньо у вас що кажуть? Насправді іще остаточної версії немає, але ви слідкуйте за нашими новинами, ми обов'язково розбиратимемось у цій проблемі, так, в цій ситуації. На сьогодні, на щастя, інтенсивність вибухів по обіді, вчора ще по обіді знизилась, і гасіння пожежі, два танки вже готові для цього, два пожежних танки вже готові, як тільки припиняться вибухи. В цій ситуації розбираються, поки що ми не маємо точної інформації, але наші новинні колеги, які створюють новини, обов'язково про це дізнаються, і це прозвучить в нашому ефірі в тому числі. Ну, Миколаїв з вами, Миколаїв допоможе, до того ж відомо, що саме хочуть вам надіслати і скло та шифер для того, щоб відновити будівлі, а також, якщо є буде необхідність, можемо прийняти дітей та постраждалих внаслідку інциденту. Тому, якщо Миколаїв з вами і взагалі вся Україна з вами, тримайтеся, я думаю, все владнається в найшвидший час. Дякую. Вдячні вам, Миколаєва, дуже дякуємо. Гарного вам ранку, дякую, що приєдналися до нашого ефіру. І вітання вам зі студії «Ранку» на UA Чернігів. Так, дякуємо вам, дівчата, і вам гарного ранку, гарного дня і всім чернігівцям, щоб найшвидше все владналося і знову були ясні гарні дні. Так, так? Не дивлячись на таку сумну подію, все ж таки потрібно продовжувати, хоч якось піднімати собі хоч трохи настрій. Так. Я думаю, миколаївці також обов'язково долучаться. Щоправда, трішки не зрозуміла, збір буде лише сьогодні чи може і завтра? Поки інформації немає. І сьогодні, і завтра, ну а найнеобхідніше, що вже зберуть, сьогодні, можливо, вже і відправлять. Тому, миколаївці, найшвидше давайте допомагати, тому що немає чужої біди, давайте допомагати всі разом. Що є у вас хоча б потрохи, я думаю, там зараз дуже необхідно будь-яка річ.